ось пролітав звідти, ось туди. По блакитне небо було і чіткий слід було видно, як плавно розпочинається і туди пролітає. Вінничанин Артем переконаний, що бачив падіння справжнього метеорита і навіть встиг його зафільмувати на фотоапарат. Це сталося кілька днів тому. Явище спостерігали жителі мікрорайону Тяжилів після полудня. Очевидці встигли роздивитись ефектне падіння космічного гостя. Кажуть, від нього ніхто не постраждав. Ми з дружиною і з дочкою були в кімнаті, сиділи. Навіть попри те, що грала музика, то все одно було чути дуже сильний поштовх, аж забрещало все в кімнаті. Я відразу ж вибіг на вулицю, дружина злякалася. І одразу чомусь поглянув наверх. Небо було блакитне, нічого, літаків нічого не було. Чисте небо і посереднє небо цей слід ось був. Передбачити падіння небесних тіл дуже складно, проте такий привіт із космосу для Вінниці точно не рідкість, стверджує астроном Надія Почапська. Щоправда, зафіксувати метеорит щастить одиницям, каже науковець. А от попри сюжети голівудських апокаліпсисів, боятись його падіння не варто. Щоденно Земля прибавляє в масі за рахунок метеоритних частинок приблизно десь майже на 1500 тонн. Є дані про те, що метеорит пробив дах будинку, про те, що метеорит впав на капот автомобіля, про те, що домогосподарці запутався у складках спідниці. Але про те, щоб був хтось вбитий, немає. Метеоритний дощ усі бажаючі можуть спостерігати в кінці літа кожного року. Та вже зараз нетерплячі вінничани частіше піднімають голову, аби не пропустити зірку з неба. Інна Кондратюк, Олександр Скришевський. Новини телеканал «Еверест».